Навичка писати – це як навичка приготування їжі. Воно здається корисним, веселим, і видатні люди, що заробляють за допомогою цього, в найгіршому випадку отримують декілька тисяч місцевої валюти. Але проблема в тому, що не можна просто ось так взяти два яйця, кинути на сковороду і вимагати за це гроші. Всякий дурень це може зробити. У зв'язку з цим, всякому кухарю-початківцю, так чи так, але доводиться навчитися страшним таємницям куховарства. Хімічній обробці їжі, дозуванню інгредієнтів, обчисленню свіжості продуктів, як це впливає на смак, розумінню, що таке шпик і що з ним робити, та інше. Згідно з цією алегорією, як в кулінарії існують складні рецепти на зразок консоме, так і в літературі є жанри, що особисто я вважаю доволі складними для засвоєння, нехай навіть воно на вигляд не дуже й складно. Одним із таких жанрів є комедія. Звичайно, людину доволі складно змусити відчувати емоції щодо чогось, така її природа. Навіть так змусити її сміятися це дуже складно. Найбазовішим прийомом є застосування насилля. Анімація для цього підходить якнайкраще, тому що реальне насилля рідко коли буває смішним, якщо ви, звісно, не хворі на голову чи не є мною. Другим базовим прийомом є пасквіль і його легша форма пародія. І сьогодні я розкажу саме про неї. Мужик б'є раз, це справжнісінька пародія супергеройських манг та коміксів. Головний герой на ім'я Сайтама є найсильнішою людиною у всесвіті, що вбиває все живе за допомогою того самого однесенького удару. Але в результаті цього у нього починається екзистенційна криза та депресія, так як він не може знайти собі жодного супротивника достойного справжньої битви. Протягом усього аніме він починає йти по життю вгору. Знаходить друзів серед супергероїв, приєднується до чогось на кшталт місцевого профсоюзу супергероїв і взагалі живе. Шкода, правда, що всі супергерої навколо нього ідіоти, занадто пафосні чи мають его, яке можна порівняти з сонячною системою, і через це Сайтама порівняно з ними виглядає як єдина адекватна людина в психлікарні. Ну і все загалом. Просто прямолінійно і зі смаком. Цього би вистачило на 4-5 серій, ну звісно ж, чорти б його. Ось за це я і не люблю сучасний світ. Раніше люди знали, коли треба зупинитися, і якщо не через власне бажання, то хоч через фізичні та технологічні обмеження. З розвитком інтернету та споживацької культури, що люди, що автори, не знають, коли вчасно зупинитися. Спойлери, я попередив, але чим далі аніме та манга йдуть по сюжету, тим більше ми віддаляємось від Сайтами і все більше переходимо на чарівні біографії та історії другосортних персонажів та злодіїв, котрі нікому і задарма не потрібні, тільки щоб показати, наскільки Сайтама мужик порівняно з цими невдахами. І не те, щоб у автора був якийсь інший варіант. Жарт Сайтамою швидко набридає, і дивитися, як він кожен епізод просто копає насмерть ворогів, глядачам би набридло дуже швидко. Самі глядачі, шлях би їх трафив, теж не роблять ситуацію кращою. Після того, як мені на швидку показали різний фанарт та його обговорення, я вважаю, що люди в кращому разі просто не зрозуміли, в чому суть цього персонажу, не кажучи вже про те, що вся ця фалометрія просто демонструє інтелектуальний рівень анімешників, якби підтверджуючи ті неприємні стереотипи. Але так чи так, це хороше аніме, щоб розслабитися, і я рекомендую його подивитися хоча б раз. Я також щиро сподіваюся, що другого сезону цього аніме не буде, тому що воно зроблено правильно і найголовніше закінчилось на гарній ноті. На відміну від цього епізоду, що закінчиться... зараз.